My name is Olga. I am a journalist in a Nikolaev television. I like my job very much and I want to develop in this. А для цього мені, як і багатьом людям, які думають про майбутнє, потрібне знання іноземних мов. З чого почати? Які методики існують? Сьогодні ми дізнаємось про тонкощі вивчення мов та прості засоби, які стануть у пригоді всім. Один із секретів ізучення любого іностранного язика заключається в тому, щоб ви большое количество времени прослушували этот язык. Отже, слухаємо та повторюємо, і так кожен день. А ще допоможуть пісні іноземною мовою. Звісно, вивчати мову можна самостійно, але, на думку експерта, вчитель вам все-таки знадобиться. Чому? Тому що вас завжди вовремя зможуть поправити, ісправити вас, сказати, як краще вивчити определений матеріал, які учебні матеріали використовувати. Тому що, ви знаєте, робота учителем – це не просто учитель, це і психолог, і мотиватор, і чоловік, який на самом деле дає вам определену свою енергію для того, щоб ви что-то сделали, освоили. Учителя с опытом вам могут написать программу или рассказать, какие средства использовать для того, чтобы вы в короткие сроки достигли своей цели. В якості коучів можуть бути і користувачі розмовних сайтів, створених спеціально для вивчення мов. Це, наприклад, HelloLingo, Speaky, Lang8 та Interpols. Але хтось сподівається і на експрес-методики, які обіцяють можливість заговорити за лічені тижні. За 2 тижні вам буде дуже трудно почати говорити. За 2 тижні ви можете, при тому, що ви кожен день будете вивчати цей язик, граматику, лексику, аудирування, чтення і письмо, ви зможете узнати тільки определену систему цього язика. І приоткрити, як же легше вам буде ізучати цю систему. Вони підійдуть для ознайомлення, якщо вам не шкода грошей. А ось ефективним засобом вважають читання журналів та книг оригінальною мовою. Перегляд фільмів без перекладу. I, Dr. Emmett Brown, am about to embark on an historic journey. Не забуваємо і про вимову. Вы должны записывать себя на диктофон, вас должны слушать, поправлять. Без определенного количества повторения, определенного материала, будто это слово, либо предложение, либо правило грамматическое его отработки, к сожалению, оно у нас не задержится надолго. Після 3-4 місяців тренувань ви цілком можете переходити до розмовної практики. У нас була чорна п'ятниця. И нашим студентам надо было заказать определенное количество джинсов на сайте, там не только все на английском языке. Или позвонить носителю языка и попросить у него заказать билеты на самолет на определенное число, которое дано в задании. Але якщо інша мова дуже відрізняється від рідної, це у багатьох викликає занепокоєння, наприклад, часові відміни в англійській. Зробіть собі таблицю, зробіть формулу, заучіть їх. У вас не більше тижня на це зайде, якщо ви хочете одразу всю систему язика узнати. І потім уже, після цієї системи, після общого, беріть понемногу. Починайте кожне время отрабатывать форму цього времени і граматику. В будь-якому разі у справі вивчення мов головне – системний підхід та бажання досягти мети. Отже, вивчайте іноземні мови та досягайте успіху.